про ремонт Личаківської, дератизацію та конкурс на найкращий балкон. Це, з-поміж іншого, розкажемо вже за мить. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Приватне сміттєзвалище виявили екологи в селищі Наварія. Про те, що сюди звозять відходи, у Пустомитівську міську раду повідомили мешканці селища, які випадково побачили сміттєвози. Гори непотребу лежать на території, яка перебуває у приватній власності. Втім, хто дав дозвіл розташовувати на ній міні-полігон з відходами, невідомо. Такі об'єкти мають погоджуватися з громадськістю, звичайно, на зборах громади по розгляду детального плану території. Окрім того, мають бути відповідно до законодавства погодження і природоохоронних різноманітних органів, і так само, звичайно, органи місцевого самоврядування, це Пустомитівської міської ради. Цього всього зроблено не було. Якщо довгий час зберігати то сміття, вона забруднюється грунти, тобто є підземні води, тобто забруднення йде в ґрунт, є підземні води, які так само течуть до тої башні, тобто вода може не тільки в башні, але я вже, так як я вже сказала, що до 300 метрів немає навіть до будівель. Три бізнес-центри заміновані. Йдеться про будівлі на вулицях Героїв УПА 73, Промислові 52 та Богдана Хмельницького 176. Про це повідомив анонім, кажуть у поліції області. На місцях працювали вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Із бізнес-центрів евакуювали близько 800 людей та вибухівки не знайшли у жодному. Наразі поліцейські встановлюють особу аноніма, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Рятувальники звільнили дитину, яка застрягла головою у решітці. Пригода трапилася поблизу житлового будинку на вулиці Симоненка. Надзвичайники отримали повідомлення о 10-й ранку і одразу приїхали на виклик. Як з'ясували, 8-річна дитина, бавлячись, просунула голову в металеву огорожу біля місцевої бібліотеки і застрягла. Рятувальниками за допомогою гідравлічного інструменту, гідравлічними ножницями, решітку було розтиснуто та вивільнено дитину. Подальшому дитину було передано медикам. Личаківську відкриють наприкінці літа, заявив міський голова Львова. Наразі там триває завершальний етап ремонту. Роботи зосереджені на відрізку від вулиці Богдана Котика до Пасічної. Залишилось облаштувати колектор, розворотне кільце трамваю на перетині Личаківська-Пасічна та замінити трамвайну колію. Нагадаю, ремонтувати Личаківську розпочали ще у березні минулого року. Орієнтовна вартість робіт 6 мільйонів євро, вже використали 2,5 мільйони. Зауважень до підрядника я сьогодні не маю. Вони змобілізувалися. Роботи починаються о 8-й ранку і тривають до 10-ї вечора. Буде ще збільшена кількість працівників і буде ще збільшена кількість техніки. На превеликий жаль, неможливо робити роботи вночі, тому що тут живуть люди, є малі діти. І також треба це розуміти. До кінця серпня весь об'єм робіт по вулиці Личаківській має бути завершений, і робота на вересень вже має бути повністю фіналізована. Масову дератизацію, знищення гризунів від сьогодні починають у Львові. Комунальники труїтимуть пацюків у кожному будинку. Для цього склали спеціальний графік на тиждень. Отруту розкидатимуть також у підвалах дитячих садочків, навчальних закладів, поліклінік та лікарень. А ще у парках, сферах та приміщеннях, які розташовані поруч. Як полюють на хвостатих шкідників, бачили наші кореспонденти. Відсьогодні у Львові проводять весняну профілактичну дератизацію. У підвалах житлових будинків розкладають отруту, щоб зменшити кількість гризунів. Дезінфектор Марія Міга готується до профілактичної дератизації. В підвалах житлових будинків жінка розкладає отруту на основі зерна. Її виготовляють в спеціальних лабораторіях. Добре. Перш за все треба дивитися, чи є десь дірочки у підвалах, щоб їх можна було покласти туди отруту і прикрити. Такі профілактичні роботи щороку проводять навесні, адже саме в цей період гризуни мігрують з підвалів на вулицю. Це робиться для того, щоб було менше щурів, щоб їх знищилися, або з метою для профілактики. Якщо можу, тут опитуємо, чи бачили в підвалах щурів, чи не бачили, кажуть, якщо не видно, але ставиться для профілактики. Щоб якщо, наприклад, щур може забігти в підвал,
щоб він міг з'їсти отруту і таким чином нейтралізуватися. В руках в Романа контейнер, в якому розміщують отруту. Таку коробку можна побачити поблизу ринків або торгових центрів. Для людей і тварин ці коробки недоступні. Запевняють, отрута, яку виготовляють для боротьби з гризунами, безпечна. Її роблять з тістової або парафінової гранули, яка не шкодить людям та іншим тваринам. Отрута не безпечна для людей. То є четверта група токсичності. Вона не випаровується в тій кількості, які ми ложимо. І зразу хочу зазначити, що отруту ми ставимо в недоступних для людей місць і недоступних місць для тварин. Отрута для тварин, собак на вигулі, вони не можуть її знайти. Наша знімальна група поспілкувалася з мешканцями будинку. Профілактичними роботами проти гризунів вони задоволені. Добре, що розставляють, менше буде щурів. Я завжди буду рахувати, що це правильний вчинок до того дотепного часу, доки повна боротьба до кінця не проб'ється, і доки з тим всім не покінчиться. Мертвих гризунів збирають і утилізують на спеціальних заводах. По всім правилам, у нас є угода з Жовківським заводом, який утилізує щурі. Якщо щурі гинуть в підвалах там, де люди, тому що при цій отруті вони виходять на поверхню. Якщо в підвалах, наші дезінфектори забирають. Такий спосіб з гризунами будуть боротися до 18 травня. Ліля Гончарук, Роман Гудь, новини. У Львові відзначили 75-ту річницю з нагоди визволення в'язнів фашистських концтаборів. Біля пам'ятного хреста поблизу цитаделі молитвою вшанували пам'ять 140 тисяч вояків. Усі вони загинули від рук есесівців у нацистському концтаборі «Шталаг-328» у 1941-44 роках. Ця катівня – одна з трьох, які діяли на території нашого міста. Дві інші – це Львівське гетто і Янівський концтабір. У стінах цих в'язниць померли тисячі українців, французів, поляків, італійців, росіян, євреїв, білорусів та бельгійців. Дітлахи бігли за ними, як їх німці сюди на цитадель гнали. То були чехи, були мадяри, були італійці. Вони всі жили на вулиці Гоголя, коли ж вона називалася Зигмунтівська. Не було дуже дивно, що ніби військові були, але вони на собі несли хто як перину, хто є, ну все те, що вони в чому вони жили. Але потім раптом чули ми, як діти нам то не інформували, так що їх всіх тут розстріляли. То, що відбувалося тут на концтаборі «Шталаг», то взагалі найбільше постраждали люди вже дорослого віку. І говорити про те, що тут відбувалося, можна тільки по тому, скільки людей тут загинуло. Найкращий літній майданчик, балкон і підвіконня оберуть у Львові. Конкурс оголосили у ратуші. Головна умова – вони мають бути прикрашені квітами чи композиціями з рослин. Проголосувати за переможця можна до 3 травня на сторінці гарячої лінії міста. Там також можна виставляти фото ігрових майданчиків та балконів, які, на вашу думку, претендують на звання найгарніших. Переможця нагородять 5 травня в День міста Львова. І у нас все на цю годину. Більше про події дня розкажемо о 19-й. Творіть новини разом із нами. Свої історії розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі. Вдалого завершення дня та затишного вам вечора. Дякую, що з нами. До зустрічі.